Українські рятувальники допомагають Грузії боротися з лісовими пожежами. Спеціалізований літак ДСНС України вже здійснив 2 вильоти на північ від містечка Бастумані. Пожежі там не вщухають понад тиждень. Зона загоряння тягнеться на кілька десятків кілометрів. Сьогодні через складні погодні умови роботу авіації тимчасово припинили. Зараз український літак чергує в аеропорту Кутаїсі у повній готовності.